17 лютого у митрополитчій семінарії Святого Йосифа з рук єпископа-помічника Львівської архідіецезії Едварда Кави семінаристи 3-го та 4-го курсів отримали послуги лекторів та аколітів. Послугу аколіта отримав семінарист 4-го курсу Віктор Циганюк, а послугу лекторів були уділені семінаристам 3-го курсу Казимирові Вавричу, Назарієві Зузаку, Олександру Клімову та Петру Гордієнку. Який став наступний етап вашої формації до священства, тільки це є дуже дозрівання віри. І дуже важливо, щоб сьогодні собі це усвідомити, що для нас, осіб, які живемо Божими таїнствами, які звершуємо ці таїнства владою даною нам, є основне, щоб жити Словом Божим.